Вас вітає завод «Техномашстрой», виробник надійного та ефективного сільськогосподарського обладнання. Представляємо вашій увазі зерноочисну машину МСМ-5. Універсальний агрегат, призначений для очищення, калібрування та підготовки зерна до зберігання або посіву. Ця модель поєднує одразу кілька функцій: первинне очищення, тонке фракційне сортування та відбір якісного посівного матеріалу завдяки регульованому повітряному потоку. Основою принципу дії машини є аеродинамічне розділення зерна і домішок за розміром, вагою та питомою щільністю. Завдяки потужному вентилятору створюється стабільний повітряний потік, який проходить через спеціально спроєктовану сепараційну камеру. Всередині неї зернова маса поділяється на кілька фракцій. Пил та дрібне сміття виводяться через вихідний патрубок разом із повітрям в сітку, якою комплектується кожен виріб. Легкі та подрібнені зерна відокремлюються у найвіддаленіші лотки, товарне та посівне зерно – у центральні, а каміння – у найближчі. Це забезпечує надзвичайно точну очистку зерна та його фракційне розділення, що є особливо важливим при підготовці посівного матеріалу. Завантажувальний бункер агрегату має зйомну частину для зручності транспортування, оглядове віконце для контролю наявності матеріалу в бункері та регулятор подачі матеріалу для просіювання з позначками. Повністю закрита подача, подача зерна 50 та 100%. Продуктивність машини МСМ-5 становить до 5 тонн на годину при первинному очищенні та до 3 тонн на годину при калібруванні зерна. Така потужність дозволяє обробляти значні обсяги продукції з мінімальними витратами часу. При цьому обладнання працює від звичайної електромережі 220 вольт, а встановлений енергоощадний двигун споживає всього 0,55 кВт. Це робить модель надзвичайно економною в експлуатації, а також доступною для підключення в умовах як фермерських господарств, так і малих чи середніх підприємств. Особливу увагу було приділено ергономіці та зручності експлуатації. Завдяки частотному перетворювачу оператор має можливість плавно та точно регулювати швидкість обертання вентилятора. Це дозволяє швидко адаптувати режим роботи машини під конкретний тип зернової культури – пшеницю, ячмінь, кукурудзу, сою, соняшник, гречку та інші. Цифровий індикатор обертів двигуна дає змогу контролювати роботу обладнання з максимальною точністю, що позитивно впливає на якість кінцевого продукту. Зерноочисна машина МСМ-5 оснащена телескопічними опорами та транспортувальними колесами, що значно полегшує її переміщення, встановлення та зберігання. Компактна конструкція дозволяє використовувати машину навіть у приміщеннях із обмеженим простором. Крім того, оператор може змінювати розташування вивантажувальних лотків. Їх можна встановити з обох боків машини, залежно від умов на конкретному об'єкті. Це робить роботу максимально гнучкою та зручною в будь-яких умовах. Лотки мають зручне кріплення з фіксатором для мішків. Обладнання має гарантію 1 рік. Виробництво здійснюється згідно з міжнародними стандартами ISO 9001-2015 року, що підтверджує якість і відповідність усім вимогам до сучасної агротехніки. Звертайтесь до наших спеціалістів для отримання консультації або переходьте на сайт. Ми допоможемо обрати обладнання саме під ваші потреби. Thank you.